прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні в випуску розкажемо про таке. Екс-інспектор ювенальної превенції, який підозрюється у зґвалтуванні неповнолітньої, обиратимуть міру запобіжного заходу у Миколаївському суді. В Одесі протестували проти мовного законопроєкту народного депутата Максима Бужанського. Одеському поліцейському екс-інспектору ювенальної превенції, який підозрюється у зґвалтуванні неповнолітньою, обиратимуть міру запобіжного заходу 17 липня у Заводському районному суді міста Миколаїв. Про це журналістам Суспільного розповіла речниця прокуратури Одещини Катерина Новичли. За законом заскоєний йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Подробиці розкаже Олександра Мельниченко. Зараз ми перебуваємо біля Таїровського відділення Київського відділу поліції міста. За інформацією прес-служби Державного бюро розслідувань, саме тут працював інспектор сектору ювенальної превенції, якого наразі підозрюють у зґвалтуванні 17-річної дівчини. За інформацією, яку нам підтвердила Любов Гордієвська, прес-секретарка Нацполіції Одещини, правоохоронець не працює у органах з квітня цього року. Звільнили його за, цитую, дискримінацію звання поліцейського. Як розповіла спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова, підозрюваний познайомився із дівчиною у січні 2020 року. Після чергового конфлікту матір неповнолітньої звернулася до поліції із заявою про зникнення доньки. Правоохоронці склали відносно матері адміністративний протокол, а з її донькою провели виховну бесіду. Саме в цей час дівчина і познайомилась із правоохоронцем та почала з нею спілкуватися. Згодом 11 лютого правоохоронець змусив неповнолітню поїхати до нього додому та зґвалтував її. Після цього відвіз її на місце зупинки громадського транспорту та залишив дівчину. За частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України екс-інспекторів ювенальної превенції може загрожувати до 12 років позбавлення волі, розповіла прес-секретарка Одеської обласної прокуратури Катерина Новачли. Юлія Нікандрова, начальниця служби зі справ дітей, розповіла, їхній працівник представляє у слідчих діях інтереси сім'ї 17-річної дівчини. Зараз її матері надають психологічну допомогу. Жодних повідомлень до цієї події не було. Тобто ні у базі, ні на обліку у службі справ дітей цієї родини не було. З матір'ю працюють співробітники Центру соціальних служб, а дівчинка відмовилася від соціального супроводу. Зазначимо, 19 лютого у прес-службі Національної поліції Одещини повідомляли, що керівництво управління призначило службове розслідування щодо ймовірного зґвалтування неповнолітньої працівником поліції у лютому цього року. Тоді підозрюваного відсторонили від службових обов'язків. Олександра Мельниченко, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Журналісти Суспільного намагалися зв'язатися з адвокатами підозрюваного та 17-річної дівчини. У службі зі справ дітей нам відмовили у наданні контактів. Послалися на те, що не можуть розголошувати персональні дані. Запобіжний захід затриманому в одеському аеропорту співвласнику згорілого готелю «Токіо Стар» Сергію Дуричу обиратимуть завтра у Київському районному суді Одеси. Втім, у котрій поки невідомо. Про це Суспільному розповіла речниця обласної прокуратури Катерина Новичли. Зазначимо, Сергія Дурича затримали в одеському аеропорту вчора. Як розповіла Суспільному начальниця прес-служби Одеського прикордонного загону, у нього паспорт громадянина Болгарії. Під час оформлення авіарейсу з Риму на громадянина Болгарії спрацювала одна з баз даних. Як з'ясувалося, його розшукували за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Надалі стало відомо, що іноземці ще з минулого року розшукували правоохоронні органи як фігуранти кримінальних справи за порушення права пожежної безпеки в одеському готелі, наслідок якого загинуло люди. Затриманого прикордонника передали представникам Нацполіції. Сергія Дурича підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, яке спричинило загибель людей, майнову шкоду в особливо великому розмірі або інші тяжкі наслідки. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Цю інформацію нам підтвердила речниця Головного управління Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. Ми зв'язалися з адвокатом Сергія Дурича Анатолієм Гукасяном, аби дізнатися позицію його підзахисного. Адвокат відповів, що сьогодні дати коментар не може, та пообіцяв перетелефонувати пізніше. Нагадаємо, пожежа в готелі «Токіо Стар», що на водопровідній 1А, сталася 17 серпня близько 1 години 30 хвилин ночі. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 9 людей.
Десятеро отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу «Порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей». Співвласника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного заарештували 20 серпня минулого року. Тоді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В листопаді його змінили на носіння електронного браслету з системою стеження та цілодобовий домашній арешт, який 24 червня нинішнього року не подовжили. Окрім Вадима Чорного, по справі проходять адміністраторка готелю Ірина Паравик, яку обвинувачують у порушенні прав пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Своєї провини вона не визнає. Також про підозру повідомили співвласнику готелю Сергію Дуричу та адміністраторці Оксані Їжак, яка працювала в готелі на ресепшені в ніч, коли сталася пожежа. Більше 100 людей в Одесі вийшли на мітинг проти мовного законопроєкту народного депутата Максима Бужанського. Про це розказав організатор акції «Руки геть від мови» Кирило Димов. Вони виступили проти внесення змін, які стосуються, зокрема, системи викладання на державній мові в навчальних закладах. Подробиці далі у сюжеті. Акція «Руки геть від мови» почалась о 9-й годині ранку біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Люди тримали у руках плакати з написами «Мова об'єднує», «Мова – душа нації» та іншими. За словами однієї з організаторок акції Лілії Моравської, законопроєкт номер 2362 дозволяє викладати певну кількість предметів в українських школах російською мовою. Каже, виступають проти таких змін. Законопроєктом, який пропонує Максим Бужанський, він хоче відтермінувати ці 5-11 класи, які будуть, які зараз навчаються російською мовою, з 1 вересня 2020 року вже згідно закону починають навчатися на українській мові, він хоче відтермінувати до 2023 року. Ми проти цього, ми проти русифікації освіти. Не всі учасники акції вважають чинний закон про мову досконалим, але виступають за скасування змін, які пропонує народний депутат Бужанський. Мене обурює таке бажання деяких депутатів відмінити мовний закон. Я підтримую мовний закон. Може, він не досконалий, але він крайне необхідний. Конче необхідний для нашої ситуації. Ми хочемо, щоб влада побачила, що в Одесі, здавалося б, у місті, де не дуже багато людей розмовляють українською мовою, що тут є дуже багато людей, які хочуть розмовляти українською мовою, що є дуже багато людей, які цінують свою мову, і що не потрібно виносити на розгляд такі законопроекти, що у нас має бути одна державна мова без усіляких виключень. Учасникам акції запропонували взяти участь у тестуванні, перевірити своє знання української мови. Бажаючим видавали аркуші зі словами українською мовою. Треба було написати російський відповідник. Ми проводимо конкурс на розуміння української мови людьми, щоб показати, наскільки важливо в школі викладати предмети саме українською мовою, щоб і діти, і дорослі люди потім розуміли досить побутові слова. В нас є слова такі як «правець», досить розповсюджена хвороба, яку не всі знають, як назвати це, «столбняк». В нас є різні частини тіла, в нас є правознавчі терміни, такі як «спадок», наприклад, «наслєдство». Зараз хочу спитати себе, наскільки я розумію. Переклад. Бо я родилась в Росії і зовсім не вивчала українську мову. Качур. Не знаю, що це таке. Я духа, не знаю, що це таке. На думку політолога Олександра Шевчука, законопроект нардепа Максима Бужанського не спрямований на захист конституційних прав національних меншин. Є стаття 10 Конституції України, яка чітко визначає, що мова, єдина державна мова в Україні – це українська мова. Мова національних меншин ніхто не забороняє, не спілкуватися і так далі. Але люди, які закінчують українські школи і вчаться в українських університетах, повинні знати українську мову. Йдуть місцеві вибори, і всі партії відповідним чином хочуть, скажімо так, проявити себе, задекларувати свою позицію, своє бачення мовного питання. За словами одного з організаторів акції Кирила Димова, у мітингу взяли участь понад 100 людей. Акція тривала півтори години. Юлія Цух, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, автор законопроєкту Максим Бужанський пропонує перенести обов'язкове навчання українською у школах з 1 вересня цього року
на 23-й рік. На його думку, те, що вчителі російськомовних шкіл зобов'язані викладати українську з 1 вересня – це дискримінація. Адже учні, наприклад, угорськомовних шкіл перейдуть за 3 роки. Мова йдеться про те, що не може бути двох підходів. Підходи до одних та підходи до інших. Не може бути двох дат перехіду на навчання державною мовою. Тому я пропоную здійснити цей перехід на навчання державною мовою одночасно з вересня 23-го року. Одесит Ігор Попкович створює устілки із кавової макухи та одноразових стаканчиків. Виробництво композиту для устілок триває у Вапнярці. А в Одесі на вулиці Дальницькій, на території колишнього заводу «Кінап», їх розрізають. Як виглядає продукція та де її можна придбати, розкаже Ксенія Парцепова. Одесит Ігор Попкович створює екологічні устілки. У якості основного матеріалу для продукції він використовує кавову макуху. Каже, цей продукт органічний, може використовуватися як добриво. Друга складова устілок – одноразовий стаканчик, який складається з первинної целюлози та поліетилену. На виробництво вони приходять у вигляді спресованої основи – композиту. За допомогою латексного клею до нього пришивають 2 різних шари технологічної конопляної тканини, яку виробляють в Україні. На створення композитного матеріалу для однієї пари устілок використовують макуху з 4 чашок кави та 4 стакани. На сьогоднішній день вот ту вот стельку, яку ми производимо, вона обладає следующими свойствами: влагопоглощення, влагоотдача, вона в течение дня накапливає в себе влагу, конопляна ткань. У неї свойства, вона в 5 раз більше від собственної маси приймає в себе влагу, і, відповідно, за короткий проміжок часу цю влагу віддає. Соответственно, композит, который у нас кофесодержащий, целлюлоза кофесодержащий, точно так же у него процесс влагопоглощения и влагоотдачи. На виробництві виготовляють устілки від 35 до 48 розміру. Їх можна носити протягом 2 місяців. У цеху, де створюють устілки, також виробляють і ортопедичні супінатори, які у подальшому планують створювати по типу устілок – з композиту, з кавової макухи та стаканчиків, каже технічний директор компанії Михайло Брядко. Тут участвует такая современная и очень необходимая актуальная тема, как ресайклинг, использование переработанных материалов, тем более, которые просто вредны, и они бы лежали где-то или в океане, или в мусорках, а так мы применили их для благого дела. У подальших планах Ігоря Попковича випустити у виробництво аналогічні екоустілкам, кімнатні та готельні капці. Також чоловік планує у кожному населеному пункті Одещини та за кордоном, де працюють кав'ярні, відкрити майстерні з виготовлення екологічних устілок. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Одеський дитячий будинок «Перлинка», співробітник якого захворів на COVID-19, закрили на обсервацію. Про таке повідомила директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. Каже, зробили 70 тестувань та виявили, що носієм вірусу є 15 дітей та 2 дорослих. Вони почувають себе добре, запевнила Олена Буйневич. Діти і співробітники будуть знаходитись всередині даного закладу, забезпечені абсолютно всім необхідним, зокрема, в першу чергу, медичним обстеженням і пильною увагою, продуктами харчування, засобами особистої гігієни, засобами дезінфекції і усіма необхідними профілактичними засобами, які рекомендовані сьогодні Міністерством охорони здоров'я. 63 жителі Одещини захворіли на коронавірус. Серед них 30 одеситів, 33 жителі районів області. Такі дані за минулу добу від Одеської міськради з посиланням на обласний лабораторний центр МОЗ України. Наразі 92 людини з таким діагнозом перебувають на стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні. 8 з них у важкому стані, але без підключення до апаратно-штучної вентиляції легень. 2 отримують дихальну терапію. 82 пацієнта в стані середньої тяжкості. 15 одеситів за результатами тестування за минулу добу одужали від COVID-19. Всього в регіоні від початку пандемії на Одещині на COVID захворіли 2378 людей. Що стосується статистики по Україні, то за минулу добу 848 випадків коронавірусу. Такі дані лабораторного центру МОЗ. Як інфекція поширюється по регіонах, ви можете побачити на карті. Найбільше нових випадків на Львівщині – 197, на другому місці – Київ, на третьому – Рівненщина. Загалом від початку пандемії COVID захворіли більше як 56 тисяч людей. Понад половина пацієнтів одужали, 1445 людей померли.
В Одесі працівники ресторанів та нічних клубів вийшли на мітинг проти карантинних обмежень. Акція відбулася вчора біля пам'ятнику Дюку де Рішельє. Учасники вимагали скасувати заборону роботи закладів після 23:00. Із собою вони принесли плакати та стільці. Учасники мітингу проти карантинних обмежень розташували біля Дюка стільці. Це символізувало місця без відвідувачів після 23:00. З собою принесли тематичні плакати. Сергій – власник трьох одеських ресторанів. Каже, всі його заклади мають фінансові втрати. Заборона роботи після 23:00, за його словами, погіршить стан як бізнесу, так і ситуацію з коронавірусом. Нічим 22 години від 23 не відрізняється. Розумієте, коронавірус не починає жити вільніше 23 годині. Нам, якщо навіть, це не є превентивною мірою, це не лікує людей. І набагато краще робити людям більше можливості для оздоровлення, аніж більше можливості для того, щоб не сиділи вдома. Дмитро працює кухарем в одному з ресторанів. Розповів, чому вирішив доєднатися до акції. Вирішити у нас сезон якийсь після карантину. І виходить, що тобі пригрождають заробітну плату, ти не можеш відпрацювати нормально. І в ітогі, виходить, далі усугубляєшся і по ходу дійсня намного більше втрачаєш. Не знаю, що чекати осінню, тому що так вважається, що ми будемо закриті і не зможемо далі працювати. Співорганізатор акції Дмитро Бон розповів про основні вимоги учасників. Зараз у нас основне требування – відмінити совершенно странну норму 23. Ідея донести до правительства, що ті міри, які предпринимаються, це бред. Тривала акція 50 хвилин та завершилася виходом з плакатами на Потьомкінські сходи. Як можна запретити ночі данішні заведення, якщо днем вони працюють? То есть коронавирус, он не просыпается, потому что он есть всегда, если он на самом деле есть. Поэтому я считаю, что мы должны работать и должны давать гостям счастье, радость, удовольствие, сервис. Почему нет? Это все абсурд. Мы не в фильме. Мы хотим работать. Мы устали сидеть дома. Валентин Блях, новини на Суспільному, Одеса. Нагадаємо, 13 липня Комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської міської ради ухвалила рішення про посилення карантинних заходів у місті. Розважальним закладам, а також тим, які надають послуги громадського харчування, заборонено працювати та обслуговувати відвідувачів з 23:00 до 7:00 ранку. Раніше, 11 липня, Кабінет міністрів України опублікував на своєму офіційному сайті постанову про заборону роботи у вказаний час розважальних закладів та ресторанів. Одеська облдержадміністрація надіслала до Кабміну звернення, в якому просить скасувати цю постанову та зняти обмеження. Цю інформацію Суспільному підтвердив прес-секретар ОДА Денис Соколов. В Одеській обласній державній адміністрації пройшла зустріч з головними рестораторами та керівниками нічних клубів. Вони просили про допомогу та розуміння. Вони зазначили, що до кінця високого сезону в Одеській області залишилося лише 6 тижнів, а їх робота, організація літнього відпочинку, дає роботу тисячам мешканців Одеси. Ми сподіваємося, що на найближчому засіданні уряд підтримає нас, підтримає також і Миколаївську область, яка також направила подібне звернення до Кабінету міністрів. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергієва. Завтра чекайте на моїх колег-журналістів Суспільного, які познайомлять вас із останніми новинами. Стежте за нами також з допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.